Романе, зараз маємо досить позитивні такі зміни лінії фронту для наших військових саме в Харківській області. В районі Куп'янська збільшилася би, так би мовити, зона впливу наших військових, тобто до кордонів Луганської області, адміністративних саме. Залишається не так багато. Що відомо про оборону окупантів на цій ділянці та чи критичним для них стане прорив нашими захисниками цієї лінії захисту в сторону Луганської області? Як ви вважаєте? Ну, звичайно, вони втрачають окуповані території, ми їх звільняємо, і вони втрачають не тільки території, а й свої війська. Вмирають вони досить добре, це радує. Ми прориваємося, звичайно, є багато більше цікавої інформації, але, на жаль, про неї ще не можна розказувати. Треба трошки почекати, скоро буде дуже багато цікавого. Пане Романе, позитивні зміни в лінії фронту і на Слов'янському напрямку. Як ви загалом оцінюєте ситуацію довкола Лимана? Дуже багато повідомлень, припущень є в телеграм-каналах, зрозуміло. Хочемо почути від вас інформацію, яку можна говорити у прямому етері, і ту інформацію, яку можна повідомляти у відкритому доступі. Ну, ситуація в Лимані складається досить добре. Якщо ви побачите на карті, сіра вже збільшилася, тобто ми підбираємося ще ближче. Також є інформація про подальше просування, але треба трошки почекати, щоб їх про них повідомляти вже більш офіційних джерел. Лиман, я думаю, скоро впаде, тому що попри заяви те, що росіяни його контролюють, попри те, що там буде дуже довго вони триматися, це неправда. Я сподіваюся, наші збройні сили скоро до нього підберуться, і ми викинемо звідти рашистів, відповідно, підемо і далі закривати Харківську область, ну, до адміністративних кордонів між Луганською і Харківською областю. Ну і сподіваюся, ми просунемося далі і в Луганській. Ось, Романе, з приводу Лимана досить неоднозначними є повідомлення саме сторони російських там і військових кореспондентів, і пропагандистів. Одні заявляють про те, що, як ви кажете, що оборона там їхня буде триматися, у той час інші, які перебувають, ймовірно, саме десь на околицях Лимана чи до зовсім близько до цих територій, які дуже скаржаться вони про те, що постійно прострілюються якраз такі шляхи постачання і боєприпасів, і різного тилового забезпечення на цій ділянці фронту. Як сильно ось таке порушення логістики, нестача припасів для російських військових на цьому напрямку, наскільки сильно це б'є по їхній боєздатності? Б'є дуже сильно. Звичайно, ми не даємо їм нормально просуватися. Вони втрачають війська, вони втрачають якісь матеріальні печення. Ну, звичайно, ми ж не будемо дивитися, як вони тікають, як вони пересуваються. Вогневий контроль є, знищуємо, вбиваємо. Все чудово. Пане Романе, і ще одне запитання стосовно Лиману. Пише, зокрема, телеграм-канал «Вертикаль», те, що Лиман – це останній шанс для рашистів відійти в Креміну. Більше шансу у них не буде. Чи можете ви спрогнозувати і пропустити якісь певні дії від російських окупантів? Чи будуть вони відходити, чи все ж таки тримати оборону і надалі закидувати мобіками і всіма гарматним м'ясом на сторону Лимана і все ж таки будуть зберігати позиції свої? Ну, відходити вони, звичайно, мабуть, будуть, але я сподіваюся, вони залишаться там. Залишаться там назавжди. Якими шляхами вони будуть відходити, я не знаю, тому що йдуть бої, і є дуже багато інформації, якої не можна говорити. Тобто збройні сили працюють так, щоб їм було вийти неможливо. Відповідно, час і покаже, чи вийшли вони, чи не вийшли, і як взагалі складеться ситуація. Гаразд, Романе, давайте тоді далі рухаємося по лінії фронту. Зокрема, візьмемо до уваги і Сіверський напрямок, тому що там також розширилася зона впливу, якщо ми говоримо так саме про Збройні Сили України. Відтак до Лисичанська на цій ділянці залишається буквально там 5-7 кілометрів, подекуди і то менше, там близько 4, якщо, знову ж таки, брати дані з вашої карти. На ваш погляд, чи може ось ці звільнені території так стати дуже хорошим таким плацдармом для подальшого просування і на той самий Лисичанськ задля його звільнення?
Так, звичайно, але я так зрозумів, що зараз війська сконцентровані на напрямку саме Лиманському, тому що біля Білогорівки ніяких таких суттєвих просувань поки немає, і там ідуть важкі бої. Побачимо, чи будуть якісь рухи відповідно після Лиману і зайняття інших приналежних територій. Пане Романе, і давайте перейдемо з вами на південний напрямок. На Запорізькому напрямі, окрім обстрілів, не проводяться поки що, як ми бачимо, наступальні дії з жодного боку, бо про те, що окупанти туди постягували свої резерви, постягували, зокрема, і особовий склад. На вашу думку, вони готуються до чогось, чим просто бракує тієї боєздатності? Ваша думка. Ну, вони намагаються дуже так наполегливо намагаються пролізти. Вони тиснуть, ми відбиваємо достатньо добре. Чи готуються вони до чогось, невідомо, тому що вони вже зараз атакують, у них нічого не виходить, і можливо, можна навіть очікувати, що там будуть знову ж таки у них проблеми. Романе, станом на сьогодні, чи є у нас якісь зміни в лінії фронту на Херсонщині? І, власне, як оцінюєте позиції окупантів на цій ділянці фронту? Тому що розмов було багато насправді, так, що знищуються їхні склади боєприпасів, що вони вже то можуть, то не можуть постачати свій гарнізон боєприпасами і тиловим забезпеченням на цій ділянці фронту. Утім, все одно вони продовжують концентрувати там сили. Тож, як ви оцінюєте саме їхні позиції, якщо брати до уваги цю ділянку фронту? Там їх дуже багато, неймовірна кількість військових. Там йдуть дуже важкі бої. Пам'ятаємо про інформаційну тишу, мало інформації звідти. Будемо чекати, тому що оперативне командування Південь дає інформацію дуже рідко. Ми можемо посилатися тільки на неї зараз, тому що про якісь результати говорити без офіційних джерел не можемо. Але там важко, дуже важко, бо їх дуже багато. Романе, а як щодо ще застосування розвідки зараз, тому що і Генштаб повідомляє про те, що досить активно почали використовувати саме свої безпілотники, як і ударні, так і для проведення розвідки. Яка нині роль саме розвідувальних безпілотників, якщо ми беремо до уваги так бойові дії на окремих ділянках фронту? Ну, розвідка завжди показувала наявність сили, наявність якихось дій з будь-якої сторони. Тобто розвідка вона завжди була, буде. Вони перевіряють, як і ми перевіряємо ворог, скільки, яка кількість і як в подальшому діяти. А так як ми намагаємося звільняти території, то звичайно вони будуть боятися готуватися до оборони і застосовувати свої розвідувальні якісь засоби, щоб моніторити ситуацію. Пане Романе, щодо півдня трішки з вами поговоримо і про логістичні маршрути росіян. Ми розуміємо, що зараз Антонівський міст та інші перебувають під вогневим контролем наших захисників та захисниць. Як ви оцінюєте перекидання їх техніки, особового складу, якими маршрутами вони зараз це роблять, і загалом, який у них є вихід із ситуації, спираючись на поточну ситуацію? Ну, перекидання вони, якщо здійснюють, то тільки понтонами, які були раніше, але їм дуже важко, тому що так як під вогневим контролем знаходяться ці переправи, їм постійно треба щось відновлювати, ремонтувати, відводити, ховати, а потім знову поновлювати, що затягує їх час відведення, ускладнює ці всі процеси логістичні. Нелегко, але для нас це дуже добре. Пане Романе, і буквально на сам кінець хочеться уточнити. Так, сьогодні є певні зміни саме в лінії фронту, якщо говорити про вашу карту. Так, хочеться дізнатися, як ви там перевіряєте ту чи іншу інформацію, і коли вносите умовно так певну ділянку фронту, як сіру зону. Тобто, це є повідомлення з одного і з іншого боку, ось чи якось керуєтесь саме в цьому плані? Ну, інший бік для нас не джерело, тому що росіяни дуже люблять брехати, дуже люблять перебільшувати. Нам більш цікаві якісь наші джерела, публічна інформація, офіційна інформація з Генштабу.
Ми її перевіряємо, уточнюємо, дивимося, чи можна там це публікувати, аналізуємо, відповідно, вже наносимо на мапу. А російські джерела, це не варто їм ніколи довіряти, вже не один раз переконалися в цьому. Пане Романе, ми з вами поговорили про схід, про південь нашої країни. Як щодо півночі, тому що в інформпросторі зараз дуже багато повідомлень стосовно загрози з боку Білорусі, те, що в Білорусі можуть ймовірно оголосити часткову мобілізацію і так далі. Чи спостерігаєте ви якісь певні нюанси на кордонах, зокрема, і чи на вашій карті можна простежити певні якісь ударні групування, які там утворилися або не утворилися? З Білорусі вони зараз оголосили мобілізаційні перевірки, зокрема в Мінську. У них йдуть якісь там військові знов переміни, переходи. Це не новина, вся інформація моніториться нашими службами, нашими Збройними силами України. Також були спроби атаки навіть на Харківському напрямку з півночі. Там, не забуваємо, тривають обстріли, тому що це кордон, росіяни мають більш вільні такі дії на своїй території, але ситуація контрольована поки що і все добре.